Сьогодні у селищі Кольчина відбулася знаменна подія. Урочисто заклали капсулу часу під будівництво нової школи, про яку тут мріють уже багато років. 11 числа, 11 місяця, об 11 годині 2021 року мрії почали здійснюватися. Новий заклад повинні збудувати протягом наступних 2 років. Зараз гроші виділені з вашої громади. Наше завдання, як обласних депутатів, знайти ще з обласного бюджету з вільних лишків, щоб цього року 7 мільйонів було вкладено в фундамент. І він був завершений, закрили до 1 січня цей етап будівництва. Дуже приємно бачити, відвідувати, брати участь в таких заходах і бачити, от скільки зараз будується і як починає процвітати Закарпаття, Україна в цілому. Священнослужителі Кольчинської територіальної громади спільно освятили територію, виділену під закладення фундаменту нового освітнього закладу та капсули часу. У младичному звернення навчу беззаконним путем твоїм нечестив, їх тобі обратяться. Дійсно, цей історичний урочистий день. Ми віримо, що з Господньою допомогою дійсно вдасться збудувати цю школу. Школа, яка стане, як казали отці, представники влади, місцем, де будуть здобувати знання ще багато поколінь кольчинців. Урочистості з нагоди події прийшли святково та атмосферно. Учні школи вишикувалися та окреслили межі майбутнього навчального закладу, на який так давно чекають. Найменше школярі висловили свої очікування у віршиках. Я задоволений, тому що не перший раз знаходжуся в Кольчинській громаді. Мрія дітей, мрія його, мрія жителів громади, вона має здійснитися. І ми були впевнені, що цього року ми це зможемо зробити. І я, як обласний депутат, як голова адміністрації, докладу всіх зусиль, щоб ми тут зустрілися і відсвяткували у 23-му році відкриття цієї школи. Керівник селищної ради сьогодні святкує подвійне свято, адже саме цього дня, 11 років тому, він очолив цю громаду. Нарешті ця подія 11-го, в 11-й годині, 11 років, як я голова, вона мрія моя, мрія дітей, мрія кольчинців збулася. 30 років ми чекаємо, у мене там на столі стоїть перший проект на будівництво 22 класів Кольчинської загальноосвітньої школи. Капсулу часу символічно заклали першокласники школи разом з представниками органів влади. Під шаром бетону майбутнім нащадкам залишили послання від першокласників, лист від випускників, а також фотографії теперішніх школярів.